Об 11 повертаємося до етеру наживо. Це час новин. Сполучені Штати попередили про високий ризик обстрілів України напередодні Дня відновлення незалежності. Повідомлення опублікували на сайті амбасади. Дипломати звернулися насамперед до своїх громадян в Україні. Порадили бути обачними, загроза російських ракетних та дронових ударів істотна. Надали рекомендації на випадок надзвичайних ситуацій. Зауважимо, що такі ж повідомлення напередодні Дня незалежності України посольство США оголошувало і попередніми роками. Частина російських військ майже в оточенні. Так, становище окупантів на березі річки Сейм прокоментував Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. Збройні сили наближаються до закриття кільця оточення. Останній сухопутній рубіж – це селище Красно-Октябрське. Контроль над ним відріже від Росії Глушківський район Курщини. Вийти з оточення росіяни можуть лише через понтонні переправи або ж уплав. Напередодні низка джерел повідомили, що селище перейшло під контроль Сил оборони України. Посилалися на дані порталу Deep State. Його засновник Роман Погорілий порадив не квапитися з висновками. Оперативна ситуація в Курській області потребує тиші. Оперативна тиша – це той ключовий момент, який зіграв важливу роль в цій операції. Оперативна тиша і та синя зона, на якій зараз закріпляються військові, це успіх якраз несподіваного захоплення московитів. Сили оборони України знищили ворожий склад боєприпасів на Кінбурзькій косці у Чорному морі. Військово-морські сили оприлюднили відео, на якому видно, що склад вдалося знищити з допомогою скиду з FPV-дрону. Горить і вибухає військовий аеродром у Волгоградській області Росії. По авіабазі Маринівка вдарили безпілотниками. Російський губернатор визнав, що на об'єкті спалахнула пожежа, але сам удар заперечив. Нарікає, нібито на аеродром упали уламки дрона. Місцеві ж фільмують наслідки прильоту, які видно за кілька кілометрів. Сірий дим клубочиться з авіабази. На об'єкті чути вибухи. Ймовірно, вибухають саме боєприпаси. Військове містечко евакуйовують. Аеродром Маринівка використовує друга окрема авіаційна ескадрилія армії Росії. Там дислокують розвідувальні літаки Су-24. Бабах! Ну? Ох! Хорошо пішло. Гарно пішло. Щось там добряче вибухає. Спалили літак, який бив по Україні кинджалами. Головне управління розвідки знищило російський МіГ-31К. І не лише його. У що ще днями вдалося поцілити на авіабазі Савал-Свєйка, як російські попи спричиняють ще більшу пожежу на нафтобазі «Кавказ» і про бійців сил спеціальних операцій, які наводять удари «Гаймарсами» по курських понтонах. Більше в матеріалі Олексія Пасака. У кожної атаки буде результат. І про нього не обов'язково повідомлять одразу. Джерела українських ЗМІ в ГУР деталізують атаку на військове литовище Саваслейка. Українські дрони-камікадзе знищили один носій аеробалістичних кинджалів МіГ-31К та два військово-транспортні ІЛ-76. Пошкоджені ще 5 російських літаків, ймовірно, і МіГ-31К. Давайте, ребятки, хоть один збейте на. Не збили. Так само, як і під час атаки дронів головного управління розвідки на нафтовий комбінат «Кавказ», що у Ростовській області. Пожежа на підприємстві триває 4 доби від ранку неділі. Для росіян жодних хороших перспектив. На нафтобазі понад 70 резервуарів. У кожному могло бути до 5 тисяч тонн пального. Згідно з підрахунками журналістів видання Wall Street Journal, загальна вартість нафтопродуктів – 200 мільйонів доларів. Як вночі, так? Горить Саня. Валимо звідси швидше. Ого! Ого, глянь як, спека! Ёбнуло, пацани, тікайте, ёбаний урод! Давай швидко. Ёбать, в'єб там нафіг. Саня, валимо звідси. Валимо! Бочка в'єбала, ёбать, швидше на. Бочка в'єбала, трясся.
Швидше на... Саньку, тисни газ. Учасникам гасіння пожежі. Гроза. Виходьте на безпечну відстань. Та виходимо ми. Виходимо. Російська влада стверджує, що залучила до гасіння літаки. Але місцеві кажуть, що пожежна авіація працювати передумала. Побоюються зробити ще гірше. Коротше, самоліти вже були. Прилітали. Часто. Літаки вже були. Прилітали. Щойно базарив із МНСником. Прилітали, кружляли, вирішили недоцільно скидати воду, бо можна зробити ще гірше, кажуть. Типу розплескається, почне горіти взагалі скрізь усе. Коротше, вони кружанули і полетіли. Усе буде горіти, поки не згасне. Буде горіти, поки не потухне. Горить і не згасає. А там, де на відео з Ростовщини не горить, там претендують на нагороди за нове короткометражне кіно. Щоправда, незрозуміло, це вже військова цензура чи ще залишки іронії у очевидців. От зараз виїжджаю з Пролетарська. В принципі, самоліти допомогли. Все потушили. Ось зараз виїжджаю з Пролетарська. В принципі, літаки допомогли. Все загасили, все добре, переживати не варто. Диму практично немає. Для місцевого населення небезпеки в диханні їдких речовин теж немає. Усе добре, усе безпечно, усе чудово. Дим на Пролетарськ не дме. Все чудово, тому замість пожежників тепер віра лише в Бога. Волгодонська єпархія провела молебень неподалік нафтобази. Допомогло. Одразу після цього стався новий вибух. Жарко, Негайно йдіть геть. А як же там пацани, єбаний урод? Пи***ць, там же пацани. Пацани. Пришпарило. Аха, оце пришпарило. Гарячі у Курській області. Напередодні волонтер Сергій Стерненко звітував про ураження російської інженерної техніки, яка зводила переправи через річку Сейм. Тоді росіян смажили FPV дронами, придбаними спільнокоштом. Тепер про визвольну роботу на території Росії повідомляють сили спеціальних операцій. Їхні оператори працюють як операторами ударних безпілотників, так і коригують удари із Хаймарс. Касетні боєприпаси відпрацьовують бездоганно. Російські військові інженери хотіли навести нові мости, тепер доведеться займатися підводними роботами. Олексій Пасак, 5 канал. Рейтинг Камали Гарріс під загрозою. Незалежний кандидат на виборах Роберт Кеннеді-молодший може вийти з перегонів і підтримати Дональда Трампа. Його кампанія завмерла. Головна причина – бракує грошей. Політикам, які називають себе незалежними, доволі складно завоювати прихильність жертводавців. Не рятує навіть відносно високий рейтинг. За різними опитуваннями, Роберт Кеннеді набирає від 8 до 17% підтримки виборців. Це найвищі показники для незалежних номінантів від початку 90-х. Політик намагається вийти з гонки без тяжких втрат, прагне отримати посаду майбутньої президентської адміністрації, йому відверто байдуже, хто прийде до влади, пише The Washington Post. Спочатку політик звертався до Камали Гарріс, однак від демократів дістав холодний прийом. Зараз наводить мости з Дональдом Трампом. Він назвав Кеннеді, цитата, чудовою людиною. Запевнив, що був би вдячний за його підтримку. Вихід Кеннеді став би для Трампа рятувальним жилетом. Рейтинг екс-президента просів в опитуваннях з незалежним кандидатом. Він значно програє Камалі Гарріс, а от без них скорочує відставання. Ось такі новини. Більше вже буде в випуску о 12:00. Не пропустіть, проаналізуємо першу половину четверга.